Живи, Україно, вір у майбуття. Долай незгоди, прикрощі і зради. Хай віри промінь дасть тобі життя. Заб'ється серцем чесної громади. Живи, Україно, квітне величаво. З тобою вірні дочки і сини. Летить, як голуб, гордість, честь і слава. Калини цвітом хрещені вони. Живи, Україно, зраду як прощати. Народу голос, він, як дзвін, живий. Прийшла пора ганебний жах здолати. І ти сьогодні осторонь не стій. Живи, Україно, земле наше рідне. Принижень годі і страху тобі. Твоєму небу з пшеницями видно, як твоя воля дістається в боротьбі. Хай зійде сонце вранішньо і мирно. Ти волелюбна, ти моя сім'я. Живи, Україно, ти живи, Україно. Хай буде доля, як зоря ясна.